Цього дня у суді мали заслухати покази кількох свідків обвинувачення у справі начальника Держекоінспекції в області Віталія Гуменюка. Саме він був за кермом джипу, під колесами якого загинула 81-річна жінка. Подія сталася у центрі Хмельницького у жовтні 2014 року. Відтоді пан Гуменюк встиг пережити звільнення, утім, уже за рік поновився на керівній посаді. Засідання починається з тривалої промови одного із захисників чиновника. Адвокат переконує, на попередньому засіданні головуючий суддя Олег Антонюк виявив упередженість до представників обвинуваченого та до допиту свідків. У ході останнього судового засідання, що відбулося 1 березня 2017 року, суддею Антонюком було допущено істотне порушення вимог кримінально-процесуального законодавства та суддівської етики, що свідчить про його упередженість до сторони захисту. В числі інших, головуючий допустив порушення вимог кримінального процесуального закону, які регламентують порядок допиту свідків. Адвокати подають клопотання про відвід судді Олега Антонюка. Сам головуючий, переконаний, упередженості не виявляв, а робити зауваження адвокатам мав право. Предметом судового розгляду, я вважаю, згідно закону, є дослідження доказів, з'ясування судом обставин справи, перевірка обґрунтованості обвинувачення. І в жодному випадку не розгляд зауважень головуючому. Для представника потерпілих відвід судді стає цілковитою несподіванкою. Адвокат родичів загиблої коментує, тепер клопотання має розглянути інший суддя і вирішити, чи буде Олег Антонюк далі розглядати цю справу. Єдине, що це затягування. А коли це буде? Ніхто ж не знає, тому що автоматизована система, поки призначить інший суддя, коли він буде вільний, коли він призначить дату розгляду, повідомить сторони. Вся наша сім'я, ми вважаємо, що Гуменюк, ну і вся його оця, от як там це, от вони підуть на все, щоб його витягнути, щоб він, як це, уникнув покарання. Тож, коли тепер відбудеться наступне засідання, наразі невідомо. Нагадаємо, обвинувачений Віталій Гуменюк, за словами родичів загиблої, до осені 2016 року ходив у статусі свідка. На першому слуханні справи у лютому чиновник заявив про свою цілковиту невинуватість. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.